Хвала Єсусу Христу! Сердечно вітаю вас, поважані сестри і брати, і віншую вас со святом, великим святом, звествування Найсвятейшей Панны Марии. Як говориться в народі, в цей день, святочний день, ластовки навіть не звивають гнезди. Тобто люди святкують, прославляють Богородицю і отдаються в її опеку самі сім'ї, дітей, народ свій. І, шановні, менавіта звествування відбулося в величному містечку, городі Назареті, а в перекладі з єврейської мови Назарет – це квітка. Так як Вифлеєм – город хліба. Читаємо в Євангелії Луки, перший розділ, 26-й початок текстів. Слухайтеся, і нехай радость передається так само нашим серцем, душам, житті нашому. В 6-й місяць Бог послав анёла Гавриїла, город Галилейский, названий Назарет, до девы, зарученной с мужем по имени Юзеф з дому Давида, а ім'я девы Мария. Анёл, увійшовши до її, сказав: «Вітай, повна ласки, Пан з тобою». Яна ж бентежилася від слова його і розважала, що це за привітання. І сказав їй ангел: «Не бойся, Мария, бо знайшла ти ласку у Пана, і ось зачнеш во влоні своїм, і народиш сина, і даши йому ім'я Ісус. І він буде великий, і буде названий Сином Найвищейшого. І дасть йому Пан Бог трон Давида, батьки Ягоного, і володарить буде над домом Якова вічно, а володарству його не буде конца». Сказала Мария анёлу: «Як станеться гетто, коли я мужа не знаю?» Анёл сказав їй в отказ: «Дух Святий сидя на тебе, і моц Найвищейшого охине тебе. Тому і святое, що народиться, буде названо Сином Божим. Вось Елжбета, своячка твоя, і вона зачала сина в своїй старості. І вже на 6-м місяці тая, якою називали безплодною, бо для Бога нема нічого немагчимого». Тоді Марія сказала: «Вось я слуга Пана Бога, нехай мені станеться поводле Твоего слова». І одійшов від її ангел. Послухняность Марии вражває, і вона мацнейшая послухняность, чим непослухняность Єви. Днем звествування сталявано 25 соковика, за 9 місяців до Божого народження. І відкуплення розпочалося з зачаття Ісуса Христа, день веснового равноденства, який євреї лічили днем створення світу, і який став подією воскресення Христового, новое небо і новая земля. Бачимо так само, що початок земного життя Сина Божого позначений подвойним «так». Збавчої волі Отця, так Христа і так Марії. Менавіта гэтая паслухмянасць Богу Отцу адчыняе брамы свету да праўды, да збаўлення. Фактычна Бог стварыў нас як плён сваёй бясконцай любові. Так, такім чынам, жыццё паводле яго волі – гэта шлях да пазнання нашай сапраўднай ідэнтычнасці, правды нашага існавання. А аддаленне ад Бога аддаляе нас ад саміх сябе, пагружае пустэчу. Паслухмянасць у веры – гэта сапраўдная свабода,
сапраўднае адкупленне, якое дазваляе нам з'яднацца з любов'ю Езуса Христа. Богородица в духу веры постоянно глядела на древо життя, чаканні на приход Месії. І менавіта, пам'ятаючи на Слово Божие, виказане пророками, і дочекалася його. Єва частые позірки кидала на древо познання добра і зла. І що і звело яє? Бо не заховувало в своїм серці Слово Божие. Господь, який сказав, з древа познання добра і зла не чапайте, помрете. Послухайте. І загадав Господь Бог чоловіку, кажучи, з кожного райського дерева єж, а з древа познання добра і зла не єж, бо в який колече день будеш їсти його, смертю помреш. Ось менавіта і так сталося. Померли обидвоє, і Адам, і Єва. Але якою смертю? Так, бо не фізичною, але духовною. Ось що їх об'єднувало з Отцом Небесним. Дух, душа, воля Божия, послухняність волі Божої. А тіло йде, навіть коли сумління поламане, воно йде до гріхів. Тіло послухняне волі нашої. Найсвятейшая Панна Марія була вислухана і не тільки дочекалася, щоб убачити Збавцю, подобно радості Симеона, в очі якого убачили Збавителя світу. Послухайте, менавіта гэтая радость. Симеон взял Иисуса на руки, благословил Бога и сказал: «Теперь отпускаешь слугу Твоего Володару, поводле слова Твоего в спокой, бо в очи моє убачили збавлення Твое, якое подрихтовал Ты перед обличчям всіх народів, світло для освітлення язичників і хвалу народу Твоего Ізраїля». Мария ж, за ласкою Духа Святого, носила його Ісуса під своїм серцем і все життя служила йому. Не тільки убачила, як Симеон, а ми з вами. На якое древо ми звертаємо більшу увагу? Тим самим, кого більш наслідуємо? Єву чи Богородицю Марію? Отець наш Небесний завжди так само звертався і звертається до свого створення. Свого, бо ми діло рук Його. І розпочинаючи від раю і до сьогодні до кожного з нас, це натхнення Святого Духа, ангела-охотника, Слова Божого, Біблія, Святое Писання читаємо, заступниця приклади святих, наука Христового Костьола, наставлення батьків і добрих людей. Гляді, цілий шквал, поток охинає нас, і часто все мимо не доходить. Тому що все духовне, воно вельми шановне, делікатне. Так. Делікатне Господь ценить нашу свободную волю. Чуем про Иисуса, что галинку надорваную, надломаную не дорве. А ну ж прирасте и буде плодоносить. Кнот, який уже коптить, что амаль нема там полымя, не згасить. А ну ж оживе. І
як сонца дакранаецца да ўсяго расліннага свету і дае яму жыццё, так Господь Бог дакранаецца да душаў нашых. Адкрыйся душою на Бога, як кветка на сонца, як Назарет, Найсвятейшая Дева Мария на Бога, Назарет, кветка. И осмелюся сказать вам, что мы больше атрымали и атрымліваем Божых звеставанняў, як Богородица, якая атрымала только один раз. Иисус кажа апостолам: «Я раблю цуды, а вы будете робить еще великшие». Кто з нас может сказать, что Бог его не любит? Бог не любит грех человеку, а не человека. Грахи, які зуродують душі наші, деградація фізичного здоров'я і скорочають життя земное. Грех – это смерть души. Як Господь може любить смерть, коли Он крыніца життя вечного? Откажи мне, який грех корисний твоей душі і милий Богу? Так. Пьянство, распуста, наркомания, разводы, забойства. Перелечив все 7 смертных грехов. И они так и называются, смертные. Господь Бог любит кожного человека. У першую чергу його душу несмертную. Бо тело з причини першородного граху так чи інакш вернеться в землю. Да, в святую землю складаем наших родных и близких. С плачем, слезьми, молитвами. И что там у тим теле любить, якое стає попелом, прахом? Что там любить? Мы хочем, каб Господь любил нас в теле, а Он бачить наши души. І тому, шановні, ми звертаємося до Бога в молитві, і Він вислуховує нас. Просимо пробачення, покори, пробачає нам. Просимо поблагословити, благословляє нам. Каб тільки ми йшли, накеровувалися до збавлення, виконуючи солідно, сумленно всі обов'язки в сім'ї, праці, службі. Ён не хоче смерті грешника, але каб ми завсюди пам'ятали на апошние речі неба і заставатися в повній єдності з Отцом Небесним. Этому святий приклад дає нам Найсвятейшая Панна Мария. «Вось я слуга моего Бога». А что такое грешник? Особа, якая признає своїм владаром кого? Злого духа, чорта. Служить йому, і то кому? Д'яблу, думаючи, що його володарство в багатці, розкоші, вигодах, подобно як на землі. Ага. Погляді, як тіні ходять люди, коли співшиеся, опущені, наркомани, грешники, забойці, з тюрм не вилазять. Это щастя? А якими вчинками служить дьяволу? Конечно, всеми смертными грехами, безбожностью и ненавистью на все божское и святое. Боротьба. Это свідчить про деградацію розуму і логіці биття, бо самознищення нема. Пекла, увы, існує вечно. Гэтая правда была и з'является до сёння и до конца свету, якая ацвярозвала людей всіх стагоддзяў перед нами, великих грешников, мудрых у свете мужов,
філосафаў і так далее, мудрацоў, багацеяў, якія зразумелі сэнс жыцця, каяліся, уверовали в Бога, наверталіся, а многие ставали святыми. Вспомни Євангелие про спокушення Христа після 40-дзённага пребывання Його у пустыні. Лукаша 4 розділі. Менавіта Єсус, наповнений Духом Святим, вернувся з-над Іордана і водив Його Дух по пустині 40 дзён, а дьявол випробовував Його. Бачите, не один раз, як ми чуємо, все 40 дзён дьявол ходив за ним. І нічого Єсус не їв тие дні, а коли вони скончилися, зголодався. Тоді дьявол сказав йому: коли ти син Божий, скажи этому каменю, каб він став хлебом. Єсус отказав йому: написано, не хлебом одним буде жити чоловік. Тоді дьявол повів його і показав імгнення в ока все володарство світу. І сказав йому дьявол: я дам тобі всю эту владу і славу, бо вона мені передадена. І кому хочу, даю я її. Так і менавіта, коли ти поклонишся мені, все буде твоє. Отказав Єсус йому: написано, Пану Богу твоему будешь кланяться, и Ему одному будешь служить. Тоді завів його в Єрусалим, поставив на криле святині і сказав йому: коли ти син Божий, кинься адгетуль вниз, бо написано, аньолам своїм загадає про тебе, каб оховували тебе, і вони на руках понесуть тебе, каб ти часом не спотикнувся об камінь своєю ногою. А Єсус сказав йому в отказ: сказано, не будеш випробовувати Пана Бога твоєго. Скончивши все випробування, дьявол відступив від його до пори. Бо, як ведаємо, після щоденно за Христом йшли фарисеї, садукеї, учені в письмах, посилали людей, так само, як перед його схопленням, кричали все, подкупляли людей, как кричали на крыж им. То есть переслед Христа был щоденно. И все тобі дам, каже дьявол, тільки послухай мене, поклоніся мені, служи мені, бо ж ти є 3. Бачиш, на які 3 спокуси сатана і сатани попадається чоловік і чоловічство до сьогодні. Слухайтеся мене, будете богатыми, знатными, поклонитесь мне, то есть верными будьте, и служите мне безотказно. Все буде ваше. Як розумієте, сутність усієї боротьби добра і зла, темри супроть світла, заключається в нас. За наші душі йде боротьба. Вся боротьба за душі людські. Ісус несе криж на Голгофу, каб збавить душі людські. А сатана крутиться серед людей, так як тоді на Голгофі, у Пілата, у Каїафи, в інших, і по дорозі крижовій, і підбурює, кого б заблитать по жерці, як каже апостол Петр. Адам і Єва в раї постійно бачили перед собою древо познання добра і зла. Його образ манив, часто приходив їм на думку, і врешті-решт Єва не встояла. Привикла до спокійного життя в раї, захотіла чогось нового, сучасного. Вся причина падіння, бо не була разом з Адамом, як сім'я.
вдалася в розмову з вужаком, розуміє, і зворотлivим і хитрим д'яблом, який приймав різні іпостасі. Може, навіть принцем був. У присутності Адама і Єва не була б такою смілою, стіснялася б. Як важно, каб муж і жонка завсёды былі одно цэлае в жыцці, працы, малітве, на набажэнствах в Божым храме, бацькі і дзеці. Інакш в разладах сатана шапоча на вуха кожнаму асобна, зусім іншае. Ты самый-самый, ты сама-самая, лепшая, невинная, ты терпиш несправедлива. А ти чого повинен є терпеть? Вунь, гляді, як живуть. І біда, розпадаються сім'ї, сироти діти при живих батьках і одні сльози. Ось тобі рай на землі. У Христі Бог сапраўды прийшов у світ, увайшов в нашу історію, поселився сярод нас, здійсняючи таким чином глибокое пожадання чоловіка, каб світ був сапраўдним домом для чоловіка з Богом. Бо коли без Бога, дык і рай потеряли. Рай не стал больше домом для Адама и Евы. Так и гэтая земля. Адначасова знішчаючы сапраўднае пакліканне стварэння, якое павінна быць прасторай для запавету, любові Божай, для так, як Марыя выказала фіят, любові паміж Богом і чалавецтвам, Найсвятейшая Панна Марыя стала, адказала за ўсіх нас. Боже, я люблю Цябе, я слуга Твоя. І якое адказвае на Божую любоў, гэта фіят. Так зрабіла Марыя, як першая з вернікаў. Без агаворак сказала Богу так. Молімся, каб і наше жыццё было Богом благословлено і любое Богу. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погарджай моленнем нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды, Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поєднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Со святом, шановные браты и сестры, примите Божие благословление. Благословление Бога Всемогутного, Отца и Сына, и Духа Святого, нехай сидя на вас, ваші сім'ї, і на всю Білорусь, і зостанеться назавсьоди. Амен.